Майже всі спеціалізовані медзаклади Одещини готові до укладання договорів з Нацслужбою здоров'я України у межах впровадження програми медичних гарантій. Про це заявили профільні чиновники. Запуск програми заплановано на квітень. Держава більше не фінансуватиме медустанови, натомість будуть закуповуватися послуги, яких потребує пацієнт. Безоплатно люди зможуть отримати допомогу після інфарктів та інсультів. Також безкоштовними стануть пологи, допомога новонародженим, хірургічні операції, стаціонарне лікування та діагностика онкозахворювань. Водночас скорочувати кількість медустанов в Одеській області не планують. Багато ходить фейкової інформації про те, що буде величезне скорочення закладів, що зменшиться мережа надання послуг і так далі. Це не відповідає дійсності. І хочу зазначити, що, в принципі, ми проводили величезну кількість нарад, в тому числі колегію охорони здоров'я, де з лікарями, з головними лікарями, з економістами цих закладів ми пропрацьовували фактично модель спроможності кожного закладу і розробили, скажімо так, модель ефективності. З 1 квітня в Україні розпочинається другий етап медичної реформи. Одеська область за показниками служби здоров'я готова укладати контракти на 93%. Це 39 закладів планують подаватися на пакет стаціонарна хірургічна допомога, 60 закладів на теренах Одещини на терапевтичний стаціонарний пакет, 29 на пологи, 10 на гострий інсульт. В нас дуже розгалужена і дуже спроможна реперфузійна мережа для допомоги, медичної допомоги таким станом, як гострий інфаркт міокарда. Ми чекаємо пропозиції від обласної клінічної лікарні, яка працює і в Одесі, і філіал працює в Балті, в центральній районній лікарні.